В одному з районів Миколаєва облаштували укриття з можливістю тимчасового проживання там. В Миколаєві триває дезінсекція укриттів. Олександра приїхала з Херсона. Жінка 2 місяці живе в укритті для тимчасового проживання. Говорить, є всі умови для життя. Час від часу їздить до рідного міста. Звісно, серце там. Ну, дочка плаче, каже, постійно мама не їдь. Ну, там залишилася рідна сестра, друзі. Було дуже тяжко не спати по ночам. Хотілося просто затишку виспатися і почати улибатися, не плакати. Ну, кожен ранок, обід і ужин годують у буфеті, їжу готують. Дуже дякую, що вони заботяться, щоб ми як можна більше відпочили. Це кухня, які за добрі люди нас готують кожного ранку, а кожну хвилину чекають, щоб нагодувати. На кухні головні Володимир та Любов. Чоловік готує їжу, жінка випікає хліб. Борщі нравиться, харчо. Рибний суп з тунця роблю, каша йде, ці макарони. Ну, буває таке, все по-разному. Температура постійна, я держу 200 градусів. 40 минут і хліб готовий. Раніше, коли було дуже багато, в початку війни людей, то навіть по 50 і по 100 буками пекли, тому що вивозили в освобождений район. Тут приблизно 50 ліжкомісць, говорить волонтер Максим Коваленко, який займався облаштуванням укриття. Тут ми зробили вентиляцію, витяжки, тому люди можуть тут перебувати комфортно і не боятися. Ми за цей час, взагалі за період війни, евакували через цей штаб 32 тисячі людей. І у нас сюди прибували люди і проживало більше 120 людей щоденно. Це був такий хаб. І люди знаходилися тут, ну, не в комфортних умовах, в таких спали на палетах, спали на матрасах. Ну і волонтерів також ми запрошуємо, тому що багато їздить і до Херсонської області, і до Миколаївської. Тут ми маємо такий кухонний уголок, де є пральна машина, сушка, посудомийна машина, є можливість приготувати їжу. Тут стяжка була велика, стіни поки просохнуть. Ну, нам потрібно було подумати трошки про вентиляцію. Тут більше 100 квадратів, і там ми маємо, ну, теж біля 100 квадратів. Зараз ми ще дороблюємо систему вентиляції, доробимо вогнегасники, сюди встановлюємо це все. На подвір'ї – трофейна польова кухня. На ній готували їжу, коли в укритті перебувало більше 100 людей, говорить Максим Коваленко. З полів Баштанщини росіяни її замінували, коли відходили зі своїх позицій, але наші військові нам допомогли. Ми це все, скажімо так, на причіп і доставили сюди, і зараз вона слугує для наших мешканців. За словами Максима Коваленка, на облаштування укриття без меблів та техніки витратили 520 тисяч гривень. Гроші надали донорській організації. Подібні укриття Максим Коваленко планує зробити ще у кількох точках міста. Ніна Булах і Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Півтора року із Варварівки до пункту роздачі на території Миколаївської обласної лікарні відновлювального лікування за питною водою приїжджає Сергій. Приблизно 50-60 літрів. Нам вистачає, ми з жінкою вдвох. Тут найкраща вода. Ну, нам підходить. Уже це півтора року, коли вони почали. Тут серйозна міжнародна організація. Ми дуже задоволені. Я був свідком того, що приїхала машина. Ця машина була медична, і в больниці не було води, і вони набирали для всієї больниці. Але це були такі пляшки, такі, тобто не закачували в бар. Ну, взяли багато, дуже багато взяли води. Ну, це був один випадок такий, вони пояснили, і машина стояла допомоги скорої. На території Миколаївської лікарні пункт роздачі води належить Миколаївському товариству Червоного Хреста. Тут же і встановлене спеціальне обладнання, що очищує воду, говорить Аркадій Дебагян, заступник начальника Миколаївського товариства Червоного Хреста. За півтора роки роботи системи організація виробила 45 мільйонів літрів питної води. Ми розташували на території Миколаївської лікарні відновленого лікування ціле виробництво води питної.
яка забезпечує місто вже багато-багато місяців. В Миколаєві працює 12 точок розповсюдження цієї води загальним обсягом приблизно 200 тисяч літрів. 26 липня на засіданні бюджетної комісії Миколаївської міської ради депутат Андрій Янтар повідомив, що з цього пункту очищення водовози везуть воду на комерційні точки. Очищення води здійснюється за рахунок місцевих бюджетів. Обласна лікарня відновного лікування, пункт видачі, безкоштовний пункт видачі води, стоїть черга і стоїть цистерна. І цистерна для перевезення води не один раз там стоїть. І заправляється водою. Одного разу я, значить, не полінився і поїхав за цією цистерною частину пути. Вона вийшла на Велику Морську і звернула праворуч на Наварівську. Ну, це не путь ні в Херсон, ні в Нову Одесу, нікуди. Це явно, що ця цистерна повезла воду очищену, по комерційним точкам. Вироблення води на пунктах Червоного Хреста не фінансується міською радою, говорить Аркадій Дебегян. А продаж води з цих точок заборонений. Над тим, аби забезпечити логістику доставки по місту, дійсно працюють водовози, їх 5 штук, мабуть, саме їх побачив шановний пане депутат. Але справа в тім, що водовози завантажуються і розвозять воду на безкоштовні точки. Дійсно, окремий водій водовозу може набрати воду і поїхати. В нас заборонена поставка води до комерційних установ. Тобто може набрати води водій водовозу? Може. Чи може він її продати? Ні, це неможливо, тому що всі ці поставки нами контролюються. Близько 140 тисяч літрів щодня водовози Червоного Хреста розвозять до пунктів роздачі води по місту, говорить Аркадій Дебагян. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. На сесії Миколаївської міської ради 31 липня мали затвердити склад топонімічної комісії. Про це сказав миколаївський міський голова Олександр Сінкевич в ефірі національного марафону «Єдині новини» 27 липня. На сесії 31 липня це питання депутати не розглядали. Начальник міського управління культури та охорони культурної спадщини Юрій Любаров повідомив кореспондентам Суспільного, що питання не винесено на сесію, тому що не пройшло всі процедурні етапи. Після затвердження складу комісії вона вивчатиме доцільність і готуватиме рішення про перейменування вулиць та інших міських об'єктів. Адміральська вулиця не є серед тих, які варто перейменувати, говорить доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Юрій Котляр. Протилежну думку має щодо вулиці Лягіна, як представника НКВС. Юрій Котляр – один з тих, кого депутати міської ради обрали до складу комісії. Тепер його з колегами мають затвердити рішенням сесії. Якщо вулиця Лягіна, то тут якраз можна повертати стара назва. Стара назва цієї вулиці Різдвяна, я думаю, вона не буде викликати надзвичайно великий спротив. А от стосовно вулиці Пушкінської, ну, можливо, ми все-таки повинні вже назвати хоч якусь вулицю, вулицею Аркаса. Я думаю, буде дуже багато роботи, тим більше вона хронологічно обмежена півроком, так що якщо все це зробити, то це величезний об'єм роботи. Юрій Котляр говорить, що закон про деколонізацію, що набув чинності 27 липня, передбачає завершення роботи з перейменування об'єктів, чиї назви пов'язані з Росією та Російською імперією, протягом півроку. Обрана до топонімічної комісії директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хорожевська говорить, що позбутися радянської та імперської спадщини потрібно було ще 1991 року. Якби у нас тоді з'явилася чітка, розумна, продумана концепція гуманітарного розвитку країни, то ми б сьогодні жили б в абсолютно іншій Україні. І я припускаю, що війни просто не було б. Що до сьогодні ми вже мали б покоління людей, які виросли в інших концепціях, які виросли в інших умовах, з іншим уявленням про історію своєї країни і про її майбутнє. Обраний до комісії військовослужбовець, керівник Асоціації учасників та інвалідів АТО Роман Бойко, говорить, що крім виконання законів, важливим є створення назв, здатних додати міським об'єктам туристичної привабливості. Щоб ми придумували назви вулиць та інших топонімів Миколаєва, щоб вони були не банальні, щоб вони були оригінальні, не повторювались в інших містах, щоб вони мали якийсь глибокий зміст. Щоб вони для поколінь були питанням, чому так назвали,
щоб вони вивчали, чому саме так назвали, іменем якогось героя. На сайті Миколаївської міської ради 31 липня оприлюднені проміжні підсумки опитування в межах проєкту «Деколонізація. Переосмислення імперського минулого в публічному просторі Миколаєва», проведеного платформою MyArt і партнерами. Миколаївців запитали, чиї імена мають бути увічнені. Наразі найбільше містян з тих, хто взяли участь у опитуванні, 144, проголосували за увічнення імені українського захисника миколаївця Сергія Гусіді. Федір Бондар, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Оброблятимуть по черзі підвали кількох будинків. Після обробки приміщенням добу не можна користуватися. Зазвичай дезінсекцію організовують раз на рік. Минулого року через те, що люди щодня ховались в підвалах від обстрілів, такої можливості не було. В прошлом году, да, это было не на себе. Я потравлю, они вроде как уходят. На несколько, а мне говорят, если в подвале есть и вы наверху травите, это бесполезно. Они будут опять все подниматься наверх. Поэтому действительно все в этот раз потравили всех, потому что невыносимо было хотя бы. Здесь мы уже провели обработку, сделали и дезинфекцию, и дератизацию. Вот смотрите, лежит наш щелкунчик. Да. Так выглядит формат. Віктор закидає в торбу отруту для гризунів. Це ядоприманка. Миш її поїдає і муміфіцюється. Вона дохне і не воняє нічого. Тобто так, якби миші вигнати не виходить, а потрібно якийсь такий гуманний спосіб. Пара штук з інтервалом в метрів 10. Частіше не треба, говорить чоловік. Віктор перевіряє оприскувач. З цього приладу розпилюватиметься спеціальна речовина. Туманом кубатурно обрабатывается подвал, туманом все поверхности, на все попадает препарат. Блохи на блох он попадает, они дохнут и как бы, всю проблему убивает. Так что кубатурно. Не опрыскиваем по полу, а сразу все. То есть в любую щель попадает и все уничтожаем. В будинках на балансі керуючих компаній ця послуга внесена в тариф, говорить директорка компанії Наталія Тимофєєва. Відповідно до надання даної послуги ми обробляємо лише підвальні приміщення у зв'язку з тим, що під'їзди, квартири та чердаки не входять а до тарифу і б це заборонено у зв'язку з тим, що є мешканці, у яких є алергічні реакції і це може їм нашкодити, тому ми не обробляємо дані приміщення. Що стосується мешканців будинків у формі власності ОСББ, то вони або збирають гроші на ці послуги у випадку необхідності одноразово, або включають їх до розміру внесків шляхом накопичення, розповів голова Асоціації організації співвласників багатоквартирних будинків у Миколаєві Михайло Антоненко. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.